Всім привіт! Гарного вам настрою і дня. Так, у мене позалишався хлібчик. Ось бачите, куди його діти. Його вже їсти ми не будемо. Я включила духовочку. І зараз поріжу, бачите, так беру досточку, на рознос ложу, і так мені вдобно дуже. Воно вам не видно. О, може телефон не впаде, не знаю. Беру так, і мене Ігор їсть. Я візьму чесничок зараз, оберу. Ось так, на деко. Це до борщику буде червоного. Так, навіть замість хлібчика. Брати і їсти. І так смачненько. І тому що він уже такий, знаєте, черственький. Два дня вже хлібу не поїли. А це свіжий. Це бездрожжевий мене. Кусочок Віталік снідав. Не доїв. Я його теж поріжу. Сьогодні у мене вихідний. Кажу, чого ми підемо двох. Наготовила йому все. І пішов він сам. А я хочу. Мені багато одежі дуже треба поскладати. Посохло. І сьогодні не можу. Щось мені не дуже добре. І так себе перемагаю. Отак візьму от одну головку, дай хватить. У нас вчора багато так продавали грибів. Маслята такі вже темні. Зовсім не такі, як треба. А біленькі грибочки то були і маленькі, загадували по 180 гривень, там одна жінка і 200 загадувала. Загадують люди, я теж загадувала, але продавала тоді по 120 і ті дешевші, більшенькі. Тому що для людей дорого, люди хочуть дешево. Я то й понімаю, що дешево, але теж їх поїхати, потратиться, то якщо воно виходить, одна ціна, що ти заправляєш, і ти стільки вибігаєш, бо багато треба їх, як же їх знайдеш, їх же немає, їх треба, щоб повезло знайти, щоб десь не проходили люди, десь забігти, то воно виходить так, як ти заправився. Це ж не під хатою, що взяв коробку та й пішов, як колись. Та й так. Так що буде цей рік без грибов. Тому году було їх після покрови дві неділі, але вони дуже росли. Коробка за коробкою набереш, нема куди брати, і знову ліс, і вигон піч топиш. Ви бачили, там у мене відео є. А так, як їх знайдеш чуть-чуть, пів корзинки на два рожна, то у село невигідно їхати. Треба в село кілометру в стоку заїхати, сидіти там. Такі є діла. Бачите, як чесник зразу все міняє. Міняє.
Бачите, що діється. Навірно, ви злякалися. Ось так. Перемішала. Сипала. І пахне так. Так би не їли, а так з'їсться хлібчик. На 150 градусів поставлю і хай сохшиться. Сохне. Донька моя на роботі. Без вихідних. Після обіду їде на роботу. Сваха приходить з роботи і дивиться за дітками. Ну, Іринка в 10 годин приїжджає. Уже нема коли їм навіть відпочивати. Таке життя. Вже заскучала, але таке по вайберу. Да. Добре, що цей вайбер є. Вже хочеться поцьомать, да? Потіскати. Дуже сильно заскучала. Побачимося, Бог дасть. Все, духовочку відправляю. Ну, так беру і закручую. І маленькою прищепочкою. І все. З хлібчиком я справилася. Тепер буду займатися другою роботою. У мене куча посуди. Бачите, вже четверта баночка. Просто за салат їмо. З картошкою. Просто обалденно. Борщова заправка. А салатик вже смачнюща. Дуже смачна. Так що я її ось поставила. Холодильник. У баночках. Бачите, яка гарна. Хватає тут всього, соку, всього. Нічого немає, нормально. Я кажу, до зими, мабуть, вона і не достоїться, з'їсться. Попробували, і Ігор собі каже, мама, квасоля, да, такий добрий салат. Ну, салат у салат, борщова заправка. Ну, що там, бурячок, що там все смачненьке. Цибулька, морквочка, квасоля, це ж вже салатик то, що треба. Так що, до роботи приступаємо. Сонечко виходить. Да, ночі холодні, ранок холодний. Осінь. Не знаю, чи Віталік справиться без мене. Не знаю. Все це перемию. Не надоїла я вам. І так дуже маленько знімаю. Хоча би щось почуть, щоб ви не забували, що я є на світі. Може, комусь і мука. Але таке діло. Мені ніхто не мулки. Все. Подивимося, що тут наша грубка. Вже один жар стався. А, так тепло, тепло. Я три беру такі. Трошки більше полінця, як меншенькі, то 4. Вже вигоріло. Зараз позамітаю. Порвала ось із цих луточків з-під яєць. Бачите, добре розпалювати. Ящичок нарвала. Потім треба буде
лучини нарубати. Вчора такі грушки купляла. Це у Дімі. Оце садок Павлюка, знаєте, блогер з Чернівців. Такі великі груші. Ігор їсть, поїв грушки. Таньку угостив. А це брала в нас теж дуже смачні такі. Це по 15 гривень, а ці по 25. Ну, ці твердіші, ці, типа, треба, щоб лежали довго. Ці вже такі м'якусінькі. Сочні. Це я пообрізала вже так, щоб вже їсти і помила. Готові вже. Сухарики мої готові. Бачите, які? Запах, звісно, обалденний. Одненьку візьму і все. Зараз все переложу. Поприбирала, поскладала вже одежу. Сушилка моя пуста. Одна кофточка, тільки висить. Ігорова. Все. Чистота і порядочок. Такі настоящі свої сухарики. Найсмачніші. Хоч немає тої хімії. Така здорова миска. І ще ось одна. Такі смачні. Борщик мій вариться. Капусточка, це бурячок. Так, зажарочка. Я зараз баночку відкрию свої заправки. І ще я хочу ось із морквочкою трошечки пережарити. А знаєте чому? Щоб мені менше кидати заправки. Щоб була економія. Вже можна зараз зажарочку викидати, нехай прокипить. Так, я готовлю борщик. Чим побільше треба, щоб було овощей. Треба їсти овочі. Зараз виключу, кину каструльку. Такі гарні, червоні. Ось відкрила я вже баночку. Бачите, така заправка класна. Лісточка лаврового зараз укину і все. 5 минуточок покипів борщик. І додаю. Ох, і смачнющий буде борщ. Дивіться, яка заправка. 3 ложки хватить, здорові. Фасоля ось. Ну, такий якраз добрий він, щоб не був і дуже густючий, і щоб не рідкий. І картоплі вистачає, і капусточки, і бурячка. По солі дуже добре. Все. Укропчик. І все. І лаврушечку. Каструляка борщом. І відключаю. Добрий борщик, бачите. Я капусту кидала, трошки картопля поварилася, я зразу укинула капусту, тому що, якщо б я довго поварила, то картошка б розповзлася вся і все. А так хоч ціленька картопля.
вибритий, гарний, красивий. От і все. Борщик уже ми з вами зварили. Піду зараз трошки погрібу листячко. На дворі сонечко. Піду на двір. Погрібу трошки. Тому що горіх опадає і під ногами треба позагрібати. Так що, до зустрічі. Все воно так засвічується. О, вже скоро горіх буде голий. Ігор збирається в город. Бачите, скільки листячка. Зараз позагрібаю. Сонечко. Такого собі була робила віничка. Бо деркача нема, в мене березового віника. То я оце з таких ото кущиків, що то знаєте, зелені були у мене. Я собі ось тако зробила, де, знаєте, так непогано замітує. Ну, це такого до замету трошки. А туди-сюди, де знову листя падає. Де воно є і є. Та постепенно буду його. Так. Такі справи. Може, вже всі гриби ви збирали?